Сьогодні місто попрощалося зі ще одним захисником Олегом Фенім. Без скандалів та палких суперечок минула сьогоднішня сесія Кременчуцької міської ради. Чи законно стоїть скульптурна композиція Олега Бабаєва, взявся встановлювати вже Харківський апеляційний суд. У міському краєзнавчому музеї відкрили виставку під назвою «За гідність, волю, Україну». Про яскраву подорож Дніпром, яка днями об'єднала юних фотографів та операторів майже з усієї України. Щиро вітаю, час підбити інформаційні підсумки дня. Дякую, що дивитесь. Кременчук у скорботі. Сьогодні місто попрощалося зі своїм ще одним захисником – кіборгом-бійцем 93-ї механізованої бригади з позивним «Катастрофа» Олегом Фенім. Його фото кременчужани не раз могли бачити на білбордах, які стоять по місту. Як проводжали бійця в останній путь – про це далі. З 36-річним кременчужанином, який понад рік боронив країну від ворога, місто прощалося на першому поверсі міського палацу культури. Учился я вместе с Олегом в одной школе, в параллельном классе. Он был В, я был Б. Ну и выросли вместе. Каким он был, таким я запомнил его. Веселым, жизнерадостным человеком. Мы с ним вместе воевали, мы вместе служили. А вообще человек был очень позитивный. Он всегда, то есть, всем настроение поднимал. І от ніколи, тобто ми його ні разу не бачили там грустним. Він такий заводний, сучасний, моторний чоловік був. Олег Фень був серед тих, кого з гордістю та трепетом називаємо кіборгом. У складі 93-ї механізованої бригади він захищав Донецький аеропорт. Потім були пекельні бої за Піски, Водяне, але серце героя зупинилося тут, у мирному Кременчуці. У відпустку до рідного міста Олег Фень приїхав, щоб провідати хвору донечку, якій щойно зробили операцію. Радувався, що їду до дочери. Дуже сильно радувався, готувався, там, що їду до дочки, там, бігав, як горілий по всьому, як катастрофа, скажімо так. То дуже хотілося йому додому поїхати, ми його відпустили. Ну, бачите, так вийшло. Як розповідають знайомі родини, він надзвичайно любив свою 6-річну дівчинку. А вона, забачивши тата на бігборді, завжди називала його героєм. За словами друзів, Олег Фень, приїхавши у відпустку, почував себе виснаженим і скаржився на слабкість. 23 серпня його серце зупинилося. Як повідомляють офіційні джерела, причина смерті захисника – гостра серцева недостатність. На прощання з бійцем із зони АТО приїхали його побратими. Зізнаються, Олега Феня знали як надзвичайно позитивного та усміхненого друга. Олег, бачите, весь рік війни, грубо говоря, пройшов рік Донбасу, по волі року так вийшло, що, як бачите, все від нервів, всі болячки завжди від нервів, ну, не витримало серце. Призвалися разом з 15 августа в тому році, з одного воєнкомату, з Кременчуцького. Прослужили всю службу вместе. Позитивчик, веселый очень человек. Человек, который всегда очень любил жизнь. Постоянно улыбался. Не было такого, что там даже задание какое-то там серьезное, сложное, ну, как бы и не переживал. Всегда налегке, все можно с ним, ну, не боялись, короче, идти никуда. Соответствовал своему позывному. Почему катастрофа? Он мог постоянно где-то что-то на веселой нотке, что-то где-то начудить, что-то где-то утворить. Ну, в хорошем смысле этого слова. Кіборг Олег Фень став 27-м кременчужанином, якого місто втратило від початку проведення антитерористичної операції. Панахиду за загиблим відслужили у стінах Свято-Миколаївського собору. Те, що наш православний брат у Христі, новопредставлений рад Божий Олег, покинув цей світ не там, на полі брані, а тут, у мирному місті, це не зменшує його подвигу і ні в коїм разі не відбирає його героїчних вчинків і подвигів, які він говорив, не шкодуючи свого життя там, на сході нашої держави. Спочиватиме мужній син Кременчука та вірний захисник вітчизни на Свіштовському кладовищі у секторі героїв АТО. Герої не помирають, вони продовжують жити у наших серцях, помислах та вчинках.
Сьогодні без скандалів та палких суперечок минула сесія Кременчуцької міської ради. У міжособній депутатсько-чиновницькій війні, схоже, якщо не мир, то точно перемир'я. Як у старі добрі довиборчі часи, питання обранці голосували практично одностайно. Дух несприйняття відчувався у повітрі лише під час проголошення депутатських запитів. Таких перед виборами було традиційно багато. І традиційно кілька запитів провалили політичні опоненти. Натомість естафету протистояння від депутатів сьогодні перейняли промисловці. Конфлікт «Укртатнафти» та «Укртранснафти» від стін ПДМН перекочував під стіни мерії. Робітники тільки вже у формі «Укртранснафти» зустрічали депутатів плакатами та гаслами на кшталт «Дайте спокійно працювати». Можна владці ж міста після тижнів мовчазного споглядання сьогодні, вислухавши аргументи сторін, вирішили і собі втрутитись у конфлікт двох підприємств. Щоправда, втручатися будуть не самостійно, а через звернення до органів державної влади, аби ті розібрались у конфлікті та поклали край нафтовому двобою. Окрім долі промисловців, обранці міста сьогодні переймались і долею своїх виборців, ратуючи за покращення для них через депутатські запити. Подробиці далі. Вшанувавши хвилиною мовчання пам'ять кіборга Олега Феня, депутати перейшли до нагородження. Відзнаками обласної ради було удостоєно атовця Олега Штефана, директора 19-ї школи Андрія Пашедзіна. Грамоти отримали і депутатки Наталя Лихошвай та Галина Гладенька. Вже через депутатські запити обранці опікувалися підготовкою навчальних закладів до сезону знань та теплом в оселях мешканців. Тут депутат Березянський запропонував, якщо прем'єр не перегляне рівень мінімально допустимої температури в оселях, грітись взимку за допомогою інших градусів. Грітися медовухою та хреновухою. Запити пана Березянського політичні опоненти провалили. У відповідь провал спіткав запити пана Таценюка. Зглянулися натомість обранці над колегою Шапраном, який з виборцями і собі мучиться від алергії на амброзію, що буйно квітне на покинутому будівництві. Колеги постановили пана Шапрана від алергії врятувати, привівши ділянку до ладу, та перевірити усі об'єкти незавершеного будівництва на наявність карантинної небезпеки. Просили депутати через запити і врятувати мешканців вулиці 50 років СРСР від зграї безпритульних тварин, а водіїв від бездоріжжя у напрямку Кременчук-Власівка. Прошу зрозуміти складність ситуації та винайти кошти на капітальний ремонт автомобільної дороги загального користування Кременчук-Власівка. Підняли з трибуни і питання телефонного та радіозв'язку, на відсутність якого чимало скаржаться літні люди. З'ясували, виною тому крадії та пункти прийому металобрухту, а відтак просили начальника міліції разом з мерією покласти край порушенням закону. Приймання металобрухту від фізичних осіб дозволяється лише при пред'явленні ними документа, який засвідчує особу. Однак на практиці ніхто не перевіряє та не фіксує особисті дані тих осіб, які здають у пункт прийому крадені речі. Наговорившись в рамках депутатських запитів, перейшли до голосування порядку денного і одразу з'ясували, що перерозподіливши на минулій сесії ще не зароблені міські мільйони, депутатсько-чиновницька братія якось геть забула про таку галузь, як культура та бібліотекарів. Останні, виявляються, влаштовуючи для міста свято незалежності, сидять без нормальних зарплат та індексації на 60% фінансування. Власноруч створену несправедливість рішуче постановили виправити. Зупинились депутати і на питанні виділення 3 радіостанцій для військових. Так пан Кравченко просив не давати їх батальйону «Дніпро-1», а дати нацгвардійцям. Активіст Сергій Полюхович просив допомагати всім згідно із заявками. Якщо є там потреба, ми будемо її задовольняти. Хай звертаються. Тільки давайте так, щоб ми за рахунок одних кременчужан не обмежували інших. Поки сперечались, виявили, що рішення депутатів як та формальність. Бо доки 40 обранців думають та сперечаються, чи приймати, чи купувати та для кого, бравий виконком рішення вже частково виконав без усяких там дебатів, закупивши радіостанції. Пожуривши спритних чиновників, питання зняли, тож виконком має переглянути своє рішення.
Резонансне питання майбутнього юридичного управління сьогодні резонансу серед обранців не викликало. Ті замість дебатувати натиснули кнопку «за» і ухвалили. Тепер юристи мерії працюватимуть не в управлінні, а у відділі. На трибуну рушили вчергове, коли дістались проєкту рішення про затвердження переліку вулиць, що слід перейменувати. Володимир Шапран, колег, переконував, жовтнева – то на честь назви місяця, а Павлик Морозов – так, дитя безневинне. Ну що, ну октябрьське дитя, є сентябрьське, є октябрьське, є яблучне, є різні вулиці, є вулиця там, Павлика Морозова, є вулиця Радгост, вулиця Радгостна, мабуть, не несе такої нагрузки, яку ви можете самі. В свою чергу Кирило Йохно просив перелік вулиць навпаки доповнити. Вулицею Карла Маркса. І, як я пояснював, що пропоную в подальшому перейменувати її на вулиці Вернадського, який проживав на даній вулиці. Зазначивши, що якщо не вони узгодять перелік вулиць на перейменування за них, це зробить або обласна, або державна влада, депутати перейшли до голосування і провалили його. Розпрощатися з радянським минулим згодилося лише 25 депутатів. Дещо більше обранців проголосували за затвердження символів Кременчука, що підлягають демонтажу. Але голосів все одно забракло. Тож Ленін та ті, що з ним, на наших вулицях та будинках, схоже, як жили, так і будуть жити. Що ж до інших питань порядку денного, серед яких відкриття філії ЦНАПу у Крюкові, затвердження програм боротьби з амброзією, правової освіти, забезпечення пожежної безпеки та інші, то їх разом із земельними питаннями депутати голосували більшістю схвально та мовчазно. Окремі при тому з більшою цікавістю моніторили інтернет-простір, а депутат Таценюк встиг перед колегами похизуватись фоточками себе у вишиванці. Коли ж завершили завзято працювати у Різному, пан Березянський вирішив спробувати з'ясувати, якою ж є доля комунальної телерадіокомпанії. Хто працює у колективі і хто який продукт випускає, але не склалось. Пан Івко просив виступати замість питати. Пан Березянський і виступив. Просто Кременчуцька телерадіокомпанія під брендом Кременчуцьких новин, на даний момент, яка виходить з определеного офісу, використовує наш бренд і вводить в оману наших кременчужан. Ви смієтесь, пан Холод? Я вам скажу, що ви волшебний на всю голову. Так, сідайте, будь ласка. Тему і діяльності комунальної ТРК, і діяльності пана Холода продовжила пані Піддубна. Та извините меня, там меня грязью поливают. У нас пиарят одного кандидата, вот он сидит перед вами, остальные все грязью поливают. Поэтому очень бы хотелось услышать акт перевірки, який, чи був він направлений в правоохоронні органи, чи не був. А ще перевірити, будь ласка, торгову гільдію. Адже там, як оказується, фактично використовується площа більша, ніж, наприклад, оформлена документальна. Там невідомо, які кіоски встановлені, куди йдуть бюджетні кошти. Тому де бюджетні кошти, де взяти бюджетні кошти є, то треба тільки перевірити, взяти правонільку займається прокуратура. Так, і, до речі, і кіосками також буде займатися, шановні. І вашими послугами, маркетингом також. Крім того, у Різному громаду закликали оформлювати субсидії, владу привести до ладу могилу Героя України Ігоря Сердюка, а Василя Івка – вчитися бути завжди правим. Ви всі до прав? Так, я. Так, ну, звісно. Виступайте, будь ласка. Завершували ж сесійне засідання швидко, гімном та забувши сповістити, коли ж наступного разу зберуться. Тож 62-гу сесію завершено, коли 63-ця – поки питання. Ви дивитесь наш час, рухаємося далі. Чи законно стоїть скульптурна композиція Олега Бабаєва у сквері його ж імені? Вчора взявся встановлювати вже Харківський апеляційний суд. Після того, як, нагадаємо, суд Автозаводський постановив, що незаконно, і зобов'язав виконком демонтувати пам'ятник. Виконком обрав позицію відхрещування від скульптури, мовляв, ми тільки надавали дозвіл, а не ставили, тож і зносити не будемо. А кому дозволяли, хто ставив і кому той пам'ятник утримувати, то вже міську владу не цікавить.
Власне, з такою позицією виконком Кременчуцької міської ради і пішов до суду апеляційного. Серед іншого, в апеляційній скарзі зазначено, що у місті не лише Бабаєва увіковічено з недотриманням 10-річного терміну. А ще й цитуємо те, що прописали у виконкомі українського військового Сердюка І.М., який загинув у зоні АТО. Щодо останнього, активістка Піддубна у своєму запереченні на апеляційну скаргу зазначила, що інформація виконкому неправдива. Їм підпадає під ознаки службового підроблення. Адже усі кременчужани знають, що Ігор Сердюк загинув під час подій на столичному Майдані. Він є героєм України, і вшанування його пам'яті регулюється указом президента України. Тож порівняння тут безпідставні. Продовжує активістка стояти і на тому, що скульптурну композицію було встановлено із чисельними порушеннями з боку міської влади. Усі свої доводи сторони судового процесу виклали учора у Харкові. Однак до судових дебатів так і не дійшло. Суд взяв перерву до 2 вересня, щоб більш детально дослідити документи. До інших тем міліціянти знову повідомляють про браконьєрів. Зокрема, дільничні інспектори міліції Глобинського райвідділу затримали 2 чоловіків – 27 та 26 років, які займалися незаконним виловом риби на Кременчуцькому водосховищі. Браконьєри за допомогою дерев'яного саморобного човна з двигуном та 12 сіток виловили близько 200 кілограмів риби рідких видів. Сума збитку становить понад 260 тисяч гривень. За даним фактом вже відкрито кримінальне провадження. Йдеться на офіційному сайті обласної міліції. А ось на стаціонарному посту ДАІ Сухинівка, це 109-й кілометр автодороги Дніпропетровськ-Решетилівка, даївці вчора затримали автомобіль «Фольксваген» під керуванням 47-річного мешканця Кременчука. Чоловік перевозив близько тонни свіжовиловленої риби судака без відповідних документів. Перевірку, за даним фактом, правоохоронці Кобиляк ще проводять, інформує офіційне джерело. А ось які факти та матеріали досліджували цього тижня наші колеги, журналісти газети «Програма Плюс». Про це вже готовий розповісти головний редактор видання Олександр Курило. Тож, слухайте уважно, адже йдеться про життя нашого з вами міста. Ми пишемо про те, як вдалося нашим депутатам поділити кременчужан на різні сорти. Є білі кременчужани, є чорні кременчужани, і як їм це вдалося. Інше, що ми пишемо також сьогодні, це про подорожчання електроенергії з 1 вересня. От тут як зекономити, скільки це буде для кожної родини, як вийти з цього ситуації, тут варто почитати. Причому теж пишемо це про скандал на підприємствах «Укртатнафта» і «Укртранснафта». І моя особиста точка зору, та не тільки. Якщо цей скандал не припиниться, у нас в Кременчуці не буде ні нафтопереробного заводу, ні «Укртранснафти». А кому від цього буде краще, отут дуже важко сказати. Про що варто почитати ще, так це про перейменування вулиць. Нам багато говорять, що воно буде коштувати гроші. Але в законі написано все це безкоштовно, є перехідні положення, а чиновники просто трошки лякають людей, на все, що ми відвикли від комунізму. До речі, про комунізм і при перейменуванні теж міська рада постановила Кременчук не перейменовувати вулиці, тобто у нас буде заповідник комунізму, і я думаю, що за цим у нас будуть багато туристів з Америки, з Китаю. Про що ми інше пишемо, так це про наших волонтерів, про те, що роблять безпілотники, про те, що роблять броньовані машини швидкої допомоги, про наших героїв, про все в цьому житті, про всі новини, про те, як переслідують нашу торгівлю, з якою регулярністю, про те, як працюють ті чи інші лікарні, де у нас найбільше амброзії. Все це з газети читайте, телефонуйте. Продовжуємо говорити про актуальне. Уламки російських безпілотників, солдатські нашивки, особисті речі бійців та учасників Майдану. Безліч фото, які стали своєрідною хронікою буднів у зоні АТО. Усе це презентували днями у Краєзнавчому музеї під час відкриття виставки «За гідність, волю, Україну». Речі та фото, які несуть у собі історію, бачила і наша знімальна група. Тут просто експонатів немає. Кожний говорить сам за себе. Байдужим залишиться неможливо. Такої складної, такої болючої, такої гіркої виставки не було жодного разу. Дивишся на ці обличчя, не можна втримати сліз.
Понад 200 фотографій, наданих бійцями, громадськими активістами і волонтерами. Зразки зброї та обмундирування, листи, стяги – усе це зібрали і узагальнили кременчуцькі музейники. Експозицію умовно поділено на дві частини. Одну присвячено героям Майдану, іншу – загиблим воїнам АТО. Рідні та друзі полеглих бійців, запалюючи свічки пам'яті та вдивляючись у портрети захисників, не могли стримати сліз. Хочу поблагодарити за пам'ять, за шану. Хочу поблагодарить всех, кто не забывает и кто вместе с нами, с такими, как я, разделяет наше горе. Еще хочу сказать, пожелать мирного неба всем и пожелать, чтобы мы меньше страдали. Поскорее пусть заканчивается эта война. Я просто скажу, что я добровольцем шел с Майдана. Я на Грушевского стоял, на Индустриальной, на Институтской. Сколько людей погибало, сколько там было побитых. Сколько искалеченных. Я хочу просто-напросто поблагодарить родителей, тех, у которых погибли ребята. Они шли, защищая свою родину-мать. До створення експозиції чимало зусиль доклав і екс-очільник Кременчуцького військового ліцею боєць АТО Володимир Поляков. Як зізнається, зброю до рук змусила взяти загибель учнів. Пішов на війну, тому що почали гибнуть мої випускники. Перший погиб Рома Прищепа 2 августа. В конце августа я ушел на фронт. Много раненых. И в батальоне в моем погибло 5 ребят. Последний, который погиб, бронежилет его здесь лежит, у него был дневник. Я достал этот дневник, последние слова были написаны. Матерное слово, а потом: «Вы что, не понимаете, что это война?» И восклицательный знак. Поэтому эта выставка сделана для того, чтобы мы поняли, что идет война. Серед експонатів – смертельні осколки граду, мін та різнокаліберні патрони. А це – уламки російського безпілотника та форма диверсантів. Є серед експонатів і речі, які пройшли через вогонь та кулі, і навіть витримана солдатська махорка. Волонтери привезли на позиції махорку. Я коли взяв цю коробку, я обалдів. Махорка Кременчуцького з цього 76-го року. Ось це обгоревший бінокль, якщо ви бачите. Вытянули мы из этого. Разбитая с СВД попал в осколок магазин, обгоревший котелок, с танка снятое стекло, командирское стекло, видите, как расстреляно. Учность такая, похоже, что бил снайпер. Осколки так не это, но не пробили. За словами краєзнавців, на речі можна не тільки подивитися, а й потримати в руках чи навіть приміряти. Попри те, що музей досі на ремонті, тут проводитимуть екскурсії для організованих груп. І першими чекають на школярів. Як зізнається директор музею Алла Гайшинська, вони й надалі поповнюватимуть експозицію. І дуже сподіваються, що у цьому їм допоможуть рідні загиблих героїв. Ми звернулися до кременчужан, до батьків. Хоча я розумію, кожній мамі віддати, скажімо, гімнастерку чи там сорочку свого сина дуже важко. Але все-таки я хочу, щоб вони зрозуміли, що ці діти, ці дорослі сини вже належать історії. І якщо його сорочка, його головний убір, його там книжка якась із записами буде зберігатися в музеї, то і через 10, і через 20, і через 30 років нові діти подивляться. Тому дуже важливо берегти пам'ять. Не можемо не відзначити, вчити дітей їх сучасної історії працівники Кременчуцького краєзнавчого досі продовжують у умовах так само наближених до польових. Коли ж нарешті закінчиться багатостраждальний ремонт, достеменно невідомо. Міські можновладці та депутати, які були присутні на відкритті експозиції і обличчя яких засвітились на світлинах, говорили довго та на камери, але не про дату завершення ремонту. Проте саме у їх руках сьогодні кошти міста і доля краєзнавчого. Це вони цілком могли б спрямувати міські кошти на завершення робіт у музеї. Але замість скарбниці історії, до якої навідуються здебільшого туристи та школярі, можновладці надали перевагу новому фонтану, який на центральній алеї міста виборці не помітити не зможуть. У парку нині активно тривають будівельні роботи,
щоб люди точно встигли віддячити владі нинішній за старання своїми голосами. Тоді як музейникам нічого не залишається, як у приміщенні із голими стінами та недоробленою підлогою приймати тих поважних гостей та таки знаходити можливість виконувати свою місію – збирати та зберігати нашу історію, створюючи експозиції навіть у кімнатах, зі стель яких то тут, то там звисають дроти. І про інше у Кременчуці за підтримки громадського об'єднання «Культурний діалог» минулого тижня пройшли дні мусульманської культури. Про особливості ісламу три дні говорили у відділі мистецтв Центральної бібліотеки імені Горького. Яна Німченко розкаже більше. Рівно 5 разів на день праведні мусульмани повинні здійснювати намаз, тобто молитву. Заради цього вони відкладають свої справи і поспішають показати творцю свою покірність. Іслам – це не лише релігія, це багатовікова культура і ціла низка традицій, розповідає імам Полтавської мечеті. Для того, аби українці хоч трішечки дізнались про ісламський народ та віч-навіч поспілкувались з його представниками, і потрібно проводити такі заходи, наголошує шейх Амін. Такі збирання, такі правильні діалоги, вони можуть стати причиною того, щоб ці стереотипи ісчезли, і щоб люди почали знати друг друга, як вони є на самом деле. Не боятися, а інтересно слухати, інтересно об'яснити свою точку зрення, інтересно передати свої правильні моралі і культури. От для цього ми участвуємо і раді, що нас тут пригласили. Дні мусульманської культури у Кременчуці проходять вперше, і це завдяки новому проєкту громадського об'єднання «Культурний діалог». Це вже їхня друга спроба зруйнувати та розвінчати негативні стереотипи, які можуть поширюватись українським суспільством щодо інших культур. У перший день присутні слухали лекцію від імама та дивились фільм про життя мусульман в Україні. Ми всі живемо в цьому місті, нам всім потрібно знати, хто з нами рядом живе. І для того, щоб не появлялись лишні страхи, для того, щоб не формувалися устойчиві стереотипи, потрібно спілкуватися. У Полтавській області проживає 5 тисяч мусульман. У Кременчуці таких нараховують кілька сотень, каже кременчуцький імам Тагір. Справжні носії ісламу – це не конфліктні люди, які усі негаразди воліють вирішувати лише мирним шляхом. Не можемо говорити, що нас притісняють, або нам як-то мішають. Или что-то. Я не говорю про отдельных личностей, которые, может быть, плохо относятся к мусульманам. Я говорю в целом об атмосфере Украины. Если мы проявим не только интерес, но и желание услышать и понять друг друга, почему эти люди живут так, почему у них такие обычаи, почему они, допустим, евреи не работают в субботу, а мусульмане должны исполнять молитву, свой намаз, отвлекаться от работы. Это их культура и это их религия. Ее нужно уважать. А для того, чтобы ее уважать, ее нужно просто элементарно знать. Все частіше на вулицях нашого міста можна побачити загадкових мусульманських жінок. Як правило, представниці прекрасної ісламської статі завжди одягнуті скромно, але зі смаком. На жінку у хіджабі українці реагують з інтересом. Інколи навіть самі підходять познайомитись, розповідає Аліме. Молода жінка вже має 4 донечок, в яких вже можна розгледіти справжніх східних красунь. Ми прививаем наших девочек, и наши мужчины воспитываются в таком духе, что праведная женщина – это одно из достояний этого мира, потому что это мать, это заботиться о детях, заботиться о муже, это его помощница, это верная супруга и уважающая родителей, своих родителей мужа, дочь. Поэтому можно сказать, что праведная женщина – это достояние этого мира. Этот хиджаб, он сделан, ну, он сшит так, чтобы вот эта вот прозрачная часть, она пришита к самой вот этой вот, к основе. И ее можно так вот закрутить, надеть, и просто надо будет зафиксировать булавками. И так легко очень одевать, и может удобно и быстро. Організатори заходу планують у майбутньому такі зустрічі проводити якомога частіше, аби уникнути усіх можливих конфліктів серед кременчужан з представниками ісламської культури. А ось у міській художній галереї запрацювала виставка «Два акорди», авторами якої став Дмитро Король та його вихованці з навчально-виховної школи «Лідер». Роботи виконано у різних стилях та техніках. Головною ж прикрасою виставки стало найбільше пластилінове панно в Україні. З ним Дмитро Король та його підопічні здобули всеукраїнський рекорд. Та пластилінове панно – то не єдиний експонат на рекорд. У великій залі на глядачів чекала ще одна несподіванка, яка саме дивіться у продовження випуску. У
галереї кожна робота особлива. Їх тут дуже багато і на будь-який смак. У великій залі галереї представлені роботи Дмитра Короля. Тут зібрана лише маленька частина робіт майстра. Всі роботи виконані у техніці витинання. Це старовинна техніка, якою займалися ще наші пращури. Аби з'явилась ось така картина, потрібно накладати папір в кілька шарів. Тоді зображення виходить об'ємними. Дмитро з цією технікою познайомився ще в інституті. Як говорить сам майстер, опанував її ще не зовсім. Постійно намагається вдосконалюватись. Раніше я починав робити багатоколірні, теж з експериментами, і вийшло так, що багато кольорів використовував, ну, так само, як в Китаї багатоколірні. Ну, якби намагався не копіювати, а вивчити їхню техніку. А от і головна його робота. Це найбільша витинанка в Україні. Її розмір 2 на 2 метри. З неї Дмитро мав здобути рекорд України. Та, на жаль, через брак коштів, бо аби подати заявку на участь, необхідно внести певну суму, роботу не зареєстрували. Навіть з розрахунком, що половину суми внесуть спонсори, майстру заплатити за реєстр змоги немає. Хотілося встановити рекорд такого в Україні. Я не бачив, не чув, але просто вийшло так, що дуже дорого виходить, то прийшлось відмовитися. У малій залі на відвідувачів чекає ще одна робота. Це триптих під назвою «Дерево життя», який виконали вихованці Дмитра під його наглядом. Її розмір 244 на 120 сантиметрів. Цією роботою дітлахи здобули рекорд України як найбільше пластилінове пано. Над пано працювало дуже багато дітей, з неї вони відвідали виставку в Києві. Там познайомились з колишнім президентом України Леонідом Кучмою. Як говорять самі діти, він їхньою роботою був дуже задоволений. Воно й не дивно, адже техніка, в якій виконали триптих, дуже цікава та незвична. Спочатку нам Дмитро Васильович намалював саму картину, а потім ми вже брали пластирин, катали кружочки і приліплювали. Дуже багато елементів я робила, і звірів, і дерева, і сонце. Можна зробити ковбаску, а потім порізати і скрутити. Кружочки виходять. А ти які елементи робила? Я робила небо, ще там робила дерево, яблука робила, квіти. Крім цієї роботи, на виставку діти принесли і свої самостійні роботи. Тут зображено калина, прапор України і тризубець. Я відривала кусочок маленький від пластиліну, катала кружочок і приліплювала. Я була в своєї сестри, і в неї була нова черепаха. Мені вона дуже сподобалась, я вирішила собі намалювати. Це моя робота «Українська хата». Я її малювала гелевими ручками. Як бачимо, Кременчук дійсно має свої таланти. Виставка працюватиме до 13 вересня, тож кожен бажаючий встигне помилуватися справжніми витворами мистецтва. Ми ж бажаємо Дмитру та його вихованцям творчості, натхнення та нехай фінансові питання ніколи не стають на шляху до визнання. З 22 по 25 серпня Кременчук приймав учасників дитячого фестивалю «Кіно та фото мистецтва». 4 дні діти майже з усієї країни саме у нашому місті вчились фотографувати та знімати. І кожен з учасників цього фестивалю від свого наставника, певно, неодноразово чув. Секрет гарного знімку у правильному ракурсі. Підібрати той ракурс та зробити незлічену кількість яскравих фото та відеокадрів, без сумніву, дітям вдалося під час неймовірної подорожі на білосніжному теплоході яхт-клубу «Посейдон». Про враження від прогулянки Дніпром далі з перших вуст. 53 юних фотографа та оператора. У кожного в руках камера, в очах неймовірний запал. Діти – учасники всеукраїнського фото- та відеофестивалю у передчутті подорожі Дніпром. Я вперше. Ти перша. Чого очікуєш від такої подорожі? Ну, вражень, яких ще ніколи не відчувала. Ні, не вперше. Ми вже декілька років назад їздили з цим, на цьому катері. Ну, мені дуже сподобалося. І ти ще раз будеш. Сьогодні чого очікуєш? Таких самих позитивних емоцій, як кілька років назад. До речі, не менше за дітей водні простори Дніпра ваблять і дорослих. Керівник відеостудії з Черкаської області Олександр Павлов визнає, камеру тримає у руках вже не один десяток років. І щоразу нагоді зробити нові яскраві знімки неабияк радий. І місце гарне, і прийом гарний, і я не очікував, що буде так гарно, і ми покатаємося по Дніпру на такому гарному пароході. Мені, вже людині, я скажу, не першого десятку року життя, цікаво не менше, ми всім ось карапузом, які приїхали разом з нами. Як вже пролунало, багато з цих фотографів та операторів на палубу білосніжного катеру «КРЄ-1000» ступають не вперше.
Серед таких і Ілля з міста Вінниця. Та якщо до цього він до Кременчука приїжджав у ролі учасника, то сьогодні Ілля вже керівник гуртка і готовий дати свої настанови тим, хто знімати тільки вчиться. Щоб враховували композицію, експозицію, щоб був якийсь смисл в цьому кадрі. Це дитячий фестиваль. Він об'єднує два конкурси: фотоконкурс «Ми діти України» і фестиваль дитячого кіно і телебачення «Веселка». Ви подивіться, як вони знімають. Кожен один має свій ракурс, свій погляд. То, що зробить дитина, професіонал не зробить. Тому що дитина нараз бачить це, що ми не можемо і не бачити, і ми проходимо там мимо. Зазначимо, фестиваль, що об'єднує шанувальників фото- та відеозйомки, Кременчук приймає вже 14-й рік поспіль. Тож наступний рік для цієї веселої та дружньої компанії буде ювілейним. І святкувати його, твердять, неодмінно збираються на гостинному теплоході яхт-клубу «Посейдон». Адже є що пригадати і про що помріяти разом із капітаном цього судна Анатолієм Чалим. У 2001 році ми їхали, оце був який ваш корабель, як він називався? Це був «Москвич-3», а зараз це тут, ви називаєте, «Київська ласточка». Ми один одного не могли на тому кораблі, одного не могли знайти. Отут ми зараз всі бачимо не одного, а там не могли знайти. Оця гарна людина, яка нас, от яка він каже, я з цим живу, я радію, я не багатію, і моє довголіття і в цьому заключається. Так, це прекрасна, щира людина, яка віддає доброту дітям, і воно вертається з туристами. Те, що вони сподарували хороші краєвиди і перенесли їх на пленку, а потім на полотно. Це ж будучі художники. Художники, оператори, вони кажуть, режисери. Це всієї України. Такі, що підмінять і мене, і вас. А поки ж купа неповторних знімків краєвидів Дніпра. Звісно, власна фотосесія із капітаном та у капітанському кріслі, а ще спільне виконання українського гімну. Цю патріотичну пізнавально-розважальну подорож на затишному та гостинному теплоході «Кар'є-1000» і діти, і дорослі, певно, запам'ятають надовго. Додому ж, хто до Черкас, хто до Вінниці, про Кременчук повезуть лише найяскравіші спогади. Що вам сподобалося? Приїжджати під мостом. Класно. Багато знімків зробила? Так. Були красиві волни, і я дотрималась до них рукою, та дуже приємно було. Понравилось, як ви під'їжджали на мост. Що ж, на сам кінець побажаємо цим юним фотографам та операторам найвищих досягнень і тільки шедевральних знімків, на яких неодмінно будуть і наші рідні неповторні кременчуцькі краєвиди. Слава Україні! Героям слава! І помахали руками! Давай, ура! Програма «Ми – кременчужани» повертається в ефір. Вже традиційно, щосереди відразу після новин на вас чекають історії непересічних талановитих кременчужан, які щодень своєю натхненною працею творять майбутнє свого міста. Програма, що буде представлена вашій увазі сьогодні, не схожа на інші. Адже мова піде про кременчужанина, подвиг якого неоцінений. Та, на жаль, про цю людину залишились тільки спогади. Герой першого випуску другого сезону – Ігор Сердюк, а точніше його рідні, які розкажуть, чим жив революціонер, якими були його прагнення та мрії. Тож, не пропустіть відразу після новин програму «Ми – кременчужани». Таким було інформаційне обличчя цієї середи. Жирну крапку у випуску поставить моя колега Юлія Лавренко із прогнозом погоди на завтра. Щиро дякую всім за довіру. До зустрічі на телеканалі нашого міста.
Вітаю! Про погоду на завтра дізнаваємося уже зараз. На заході країни в Івано-Франківську. Протягом дня триматиметься змінна хмарність. Без опадів на термометрі має бути від 15 до 28 градусів тепла. В Чернігові небо буде чистим, дощ не прогнозують. Плюс 15, плюс 26 максимально в день. У Києві спостерігатиметься ясна погода. Без опадів мешканці столиці бачать позначки 17 та 26 градусів тепла. Спеціалізований магазин «Акваторія» продовжує екологічну програму утилізації. Обміняйте свій старий фільтр-глечик на новий, більш якісний та економний фільтр. Учасники програми отримають знижку 25%. Магазин «Акваторія». Цінуйте рідних, бережіть здоров'я. І повернімося до погоди. На півдні в Одесі триматиметься сонячна погода, дощ не прогнозують. Тут до плюс 32 в день. У Луганську триматиметься змінна хмарність, без опадів плюс 13, плюс 28 максимально. У Харкові хмарно, але з проясненнями. Дощу не буде, плюс 15, плюс 24. Квітучі ціни в магазині «Султан». Ціник з трояндою на срібні прикраси знижка 40%, з тюльпаном 45%, а ціник з ромашкою знижка 50%. Також ви можете продати за найвигіднішою ціною або обміняти своє срібло на нові ювелірні вироби. Магазин «Султан». І тепер дізнаємося, якою буде погода в центрі країни. У Полтаві завтра протягом дня прогнозують змінну хмарність, тут без опадів, максимально плюс 25. І саме час дізнатися про погоду в Кременчуці. Завтра у нас спостерігатиметься ясна погода, дощ не обіцяють. Плюс 17 та плюс 26 має бути за вікном. Вітер південно-західний, метр на секунду. Атмосферний тиск становитиме 758 міліметрів ртутного стовпчика. Цього дня можливі невеликі геомагнітні збурення. Такою погодою зустрічатиме нас день завтрашній. Залишайтеся в хорошому настрої. Зустрінемось в ефірі.